Доброго дня, мене звати Ірина Лукеча, я психолог, психотерапевт, інструктор з психосоціальної підтримки населення в умовах війни і кризи. Любі українці, на превеликий жаль, війна розкидала нас по цілому світові. Мільйони людей покинули свої домівки, рятуючись від війни. Багато з нас опинилися в нових країнах, в нових інакших умовах проживання. Тому нам треба пам'ятати про власну безпеку і про безпеку наших дітей. Великі скупчення людей, вокзали, тисячні шелтери, хостели, де проживають одночасно сотні сімей в одному середовищі, там, де спільно харчується, де має спільний побут. Звичайно, що це все є підтримуючим середовищем, але також нам треба пам'ятати, що в таких великих місцях, в таких великих скупченнях народу є багато інфекційних і бактеріальних захворювань. І часто саме щеплення є умовою того, що ви не захворієте або що хвороба буде проходити в легкій формі. Багато дітей і людей з України приїхало нещепленими з різних причин. Але тут є можливість отримати вакцинацію якісними вакцинами і цим захистити себе і свою дитину. В цьому може нам допомогти родинний лікар, який допоможе скласти календар щеплень і дати вашій дитині весь той захист, який необхідний для її організму і для її віку. Як працює вакцина? Ну, це так, наче нашому організму віддали інструкцію, що треба робити, коли певні віруші бактерії потрапили в організм. По-перше, це швидко розпізнати їх, а по-друге, швидко зреагувати і знищити віруші бактерії. Вакцинація – це так, наче наш організм пройшов дуже якісне і кваліфіковане навчання по боротьбі з хворобою, по знешкодженню цієї бактерії чи вірусу. В Польщі є унікальна можливість пройти повну вакцинацію. Зверніться, будь ласка, до родинного лікаря, проконсультуйтеся з ним. Хай педіатр огляне вашу дитину, дасть рекомендації щодо вакцинації. Дайте своїй дитині захист, дайте її організму інструменти для знешкодження хвороби. Потурбуйтеся про життя і здоров'я ваших дітей, щоб наша нація була збережена і психологічно, і фізичне здоров'я було збережене. Ми переможемо, ми повернемося, ми відбудуємо нашу країну. Дякую за те, що ви бережете здоров'я і психіку свою і своїх дітей.